О, мені вже тепло, все хорошо. Роман Артеменко вдруге в житті пірнає у воду на водохреще. Так відзначити це свято приїхав до Полтави із Кобиляцької громади. Це для мене екстрим, я люблю екстрим. Мені просто це подобається. 34-річна полтавка Олександра Добринь у холодну воду на водохреще занурюється понад 20 років поспіль. Це як традиція у нас з товаришами. Коли виходиш, то вже не холодно, заходити холодно. І, звичайно, пірнати краще, коли мінусова температура. Чим нижче градус, тим легше воно проноситься. Коли плюс, я пам'ятаю, роки 2 тому або 3 тому було плюс 3, то тоді було холодніше пірнати, виходити. Я сьогодні вперше вирішив спробувати пониряти, так скажемо, да? Всім рекомендую, дуже бодрить. Ну і грітися можна глінтвейном, щоб там не холодно було і не захворіти. Пірнати у воду люди почали від опівночі, каже рятівник міської рятувально-водолазної служби. Десь хвилин 10 першого вже почали люди з'їжджатися, трошки було, машини дуже багато було, десь 3-4-5, і потім пішло. Зараз вже бачите, вже більше людей, більше машин. На місці від учорашнього вечора чергують 5 водолазів, а від ранку ще й поліцейські та рятувальники. У нас з собою є рятувальне спорядження, рятувальні круги, рятувальні жилети, рятувальна мотузка Соломина, кінець Олександрового. І, звичайно, у нас знаходиться медична укладка в разі поранення. Ну, все може бути поранення. Ми зразу, щоб не чекати, так сказати, швидку допомогу, ми можемо надати домедичну допомогу. На даний момент товщина криги приблизно 15-18 сантиметрів. Цієї криги достатньо, щоб відчувати себе в безпеці. Обряд занурення у воду сучасний, розповідає архієпископ Полтавський і Кременчуцький Федір. Він не пов'язаний з там омовенням гріхів, тому що гріхи прощаються тільки, коли людина кається в таїнстві покаяння. Але зрозуміло, що хто як ставиться до цього обряду занурення теж. Тобто, якщо хтось з вірою, що він занурюється в освячену воду, яка несе в собі Божу благодать, то зрозуміло, що вона теж, ми ж в молитві про це говоримо, щоб вона була на користь, на зцілення, на благословення людям. Купатися у крижаній воді без попереднього загартовування небезпечно для здоров'я, каже лікарка Олена Гончарова. Дуже підвищується температура тіла, виникає серцебиття, спазмуються судини всього організму, збільшується циркуляція крові в організму. Тому люди з хронічними серцево-судинними захворюваннями, так? Дівчата, у яких є захворювання сечовидільної системи, повинні підготуватися до даної процедури, скажімо так, да? За декілька днів до цього тижня, до цього почати обливатися там холодною водою або приймати контрастний душ. Елла Трубієнко та Павло Лопатюк. Новини на Суспільному. Полтава.